все те інше далі більш детально. Сьогодні вранці до поліції Херсонщини надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими поблизу міста Скадовськ. В результаті зіткнення двох автомобілів загинув пасажир одного з транспортних засобів та двоє його малолітніх дітей. Дорожньо-транспортна пригода сталася за 6 кілометрів від Скадовська в напрямку Голої пристані. Попередньо встановлено, що 45-річна мешканка міста Херсона, керуючи автомобілем Volkswagen Golf, виїхала на смугу зустрічного руху, де сталося зіткнення з вантажним мікроавтобусом ДАФ. В результаті зазначеної дорожньо-транспортної пригоди на місці, на жаль, загинули чоловік та двоє малолітніх дітей віком 11 та 14 років. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частина 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває, слідчі встановлюють причини дорожньо-транспортної пригоди. За порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі кількох осіб, передбачено позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Попередньо встановили, що водій автомобіля ВАЗ-2105, виїжджаючи на перехрестя з другорядної дороги, не надав перевагу в русі автомобілю КАМАЗ з причепом. Внаслідок цього сталося зіткнення. Вийшло так, що багатотонна... Грешниці Нацполіції області Віталій Байдаров. Перепрошую, зараз буде коментар Віталія Байдарова, у нас були технічні проблеми. Попередньо встановили, що водій автомобіля ВАЗ-2105, виїжджаючи на перехрестя з другорядної дороги, не надав перевагу в русі автомобілю КАМАЗ з причепом. Внаслідок цього сталося зіткнення. Вийшло так, що багатотонна автівка повністю переїхала «Жигулі», після чого транспортні засоби з'їхали в кювет. 58-річний водій ВАЗ-2105 загинув на місці пригоди. Наразі поліцейські встановлюють, знаходився з ним ще хтось в салоні чи ні. Попередня правова кваліфікація, частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого або западіння тяжкого тілесного ушкодження. Чотири нових випадки захворювання на коронавірус сьогодні і 10 за минулу добу підтверджено на Херсонщині. Про це на брифінгу розказав голова облдержадміністрації Юрій Гусєв. Виявлено 10 нових лабораторно підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Зокрема, 4 особи з міста Херсон, 1 особа з міста Нова Каховка, 3 особи з Береславського району, 1 особа з Голопристанського і 1 особа з Білозерського району Херсонської області. На жаль, вже відомо, що сьогодні виявлено 4 нових випадки коронавірусної хвороби за результатами лабораторних досліджень сьогоднішнього дня. Зокрема, 1 особа з Білозерського району, 3 особи з міста Херсон. В лікарні Лучанського 29 лабораторно підтверджених випадків, 17 з них – медичні працівники. Щодо випадку зараження у закладі проводитиметься спеціальна перевірка, сказав Юрій Гусєв. Нагадаю, 4 серпня коронавірус виявили у двох медичних сестер та лікаря Херсонської міської лікарні імені Лучанського. Хворим виявився пацієнт, якого лікували від пневмонії. 5 серпня роботу медичного закладу було призупинено до 18 серпня. В цей час пацієнтів до закладу не приймають, міський центр серця в зазначений період працюватиме. Таке рішення прийнято на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Сьогодні, 6 років тому, загинув старший прапорщик військової частини 3056 Нацгвардії України Сергій Стадник. Під Успенкою на Донеччині під час виконання бойового завдання він потрапив під мінометний обстріл та отримав травми, несумісні із життям. У день загибелі бійця пам'ять про нього вшанували в рідній військовій частині. Старшого прапорщика Сергія Стадника вшановують хвилиною мовчання. Поблизу населеного пункту Успенка Донецької області загинув старший прапорщик Стадник Сергій Анатолійович.
На той час йому виповнилося 33 роки. Василь Карась із Сергієм Стадником познайомились у 2002 році під час служби у військовій частині 3056 Національної гвардії України. У 2002 році я прибув до частини на військову службу за контрактом. Сергій там вже працював старшиною роти. Я якраз проходили ми час служби. Я був командиром взвода, він був старшиною роти. Ми спілкувалися з родинами, общались постійно. Був добрий, відзивчивий, гарний, порядочний. Як батька, як муж, як військовослужбовець та бойовий товариш. 2014-го Василь разом із Сергієм були у першій ротації в зоні операції Об'єднаних сил. Чоловік пригадує, як спілкувався із товаришем у день загибелі. Це був обід дня, я якраз йшов, і він йшов, і такий смурний. Я йому кажу: «Сереж, що трапилось, що не можу додому дозвонитися?» Він каже: «Я не можу дозвонитися, але пишу смски». І через деякий час почався артобстріл. Я почув перші залпи, дав автоматну очередь вгору, і ми розбіжались. Де через 30-40 хвилин Сергій загинув прямо на моїх очах. У день загибелі Сергія Стадника у військовій частині відбулась панахида. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині був всякчас і на віки вічні. Амінь. Мати втратила сина, дружина чоловіка, донька батька. Країна, держава, героя одного з найкращих своїх синів. Знаєте, я особисто не знав Сергія. Я в цей час, напевно, що знаходився, скажімо так, в сусідньому окопі, в який не прилетіло. Але зі всією повагою ставлюсь до таких людей. Ксенія Сіліна, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаю, старший прапорщик військової частини 3056 Нацгвардії України Сергій Стадник народився в Херсоні у 1980 році. Після строкової служби залишився служити у лавах Нацгвардії за контрактом. Загинув у 2014-му під Успенкою на Донеччині під час виконання бойового завдання. Указом президента від 8 вересня 2014 року Сергій Стадник нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Посмертно у Сергія залишилась дружина і донька. Гольффест – міжнародний фестиваль, який об'єднує різні мистецькі дисципліни, вперше пройде в Херсоні 4 вересня. Про локації, програму та концепцію фестивалю під час прес-конференції розповіли його організатори. Зараз про це коротко. Гольффест – Дрім фестиваль з історією, говорить координаторка проєкту у Херсоні Світлана Білоброва. Хотіли показати жителям інших міст і самим херсонцям обласний центр таким, яким вони його ще не знають. Фестиваль розпочав свою історію у 2007-му. Цього року він вперше пройде в Херсоні. Чому саме в Херсоні? Бо в Херсоні є люди. Я ось така маленька людина, а за моїми плечима стоять люди, які дуже люблять своє місто. І дуже хочуть, щоб в нашому місті проходили такі фестивалі, які розвивають культуру, освіту і допомагають людям не просто відпочивати, а відпочивати з розумом, відпочивати з настроєм, відпочивати розвиваючись. Херсонець Олексій Сільцов став переможцем професійного турніру з ММА, який відбувся у Лазурному. Його суперником на ринзі був чемпіон України зі змішаних видів бойового мистецтва. Як вдалося побороти хвилювання та здобути омріяний пояс, Олексій розказав кореспондентам Суспільного. Олексій тримає у руках чемпіонський пояс. Самбо хлопець почав займатися рік тому. Спробувати себе у бойовому мистецтві запропонував друг. Я тренувався місяць. Тренер запропонував мені взяти участь у змаганнях. Я погодився, але тоді посів друге місце. За деякий час я брав участь у всеукраїнських змаганнях. Тоді я програв сильному супернику. З кожними новими змаганнями все більше хотілося себе показати. Коли сказали, що буде цей професійний турнір, я одразу погодився. Мені знайшли суперника і почалася довга підготовка.
30 спортсменів, 15 поєдинків. Учасниками цьогорічного п'ятого турніру стали бійці з різних регіонів України та інших країн, розказує тренер Олексія Володимир Тимченко. Його спортсмени участь у цих змаганнях взяли вперше. І в цьому бою переможе Сельцов Олексій! Аплодисменти! Це були міжнародні змагання, там були і представники інших країн, а також спортсмени зі всіх куточків нашої країни, в тому числі і Волинська область, і Київська область, Дніпропетровська область, Кіровоградська, Миколаївська, Одеська, ну і також Херсонська. На цьому турнірі у нас було 6 спортсменів, але так сталося, що переміг тільки Олексій, всі інші, на жаль, програли, але показали дуже гарний результат. Перед поєдинком, говорить Олексій, хвилювався. Опанувати себе зміг тільки коли вийшов на ринг. Найважче перед боєм було хвилювання. Тренер підійшов до мене і сказав: «Не хвилюйся, все буде добре. У тебе є тактика і ти маєш її виконати. Я вийшов на ринг і переміг». За місяць до змагань учасникам турніру повідомляють про їх суперників, розказує тренер Володимир Тимченко. Тому підготовка – незвичайні тренування. Спортсменів готують під суперника. Підготовка до цих змагань були іншими, ніж прості тренування. Вони більш спеціальні. Ми вивчаємо наших супротивників, готуємося під них, вивчаємо їхні сильні сторони, їхні слабі сторони та готуємося по цих спортсменів. Ми знаємо Олексія, сильні сторони, і побачили слабкі сторони його противника та готувалися, щоб він показав результат. Завзятість і дисципліна – головні якості, якими має володіти спортсмен, щоб досягти результатів у цьому виді спорту, каже Олексій Сельцов. Його мета – професійно розвиватись та взяти участь в абсолютному бійцівському чемпіонаті. Аліна Олефір, В'ячеслав Ходос, новини на Суспільному, Херсон. На цю годину у мене все. Стежте за оперативним оновленням інформації на нашому сайті Суспільне медіа та на наших сторінках в соціальних мережах. Слухайте Українське радіо Херсон. Зараз же на вас чекає прогноз погоди.